Доброго дня, я переселенка з Харкова, з Північної Салтівці. 2 березня в моє житло попав снаряд російських рашистів. Це пряме влучення зруйнувало повністю мою квартиру, та я отримала важке поранення руки. Ось, досить шрам залишився. Потеряла дуже багато крові, рука досить не функціонує, та на 3 пальця руки нічого не відчувають. 3 тижні ми прожили в підвалі, потім ми виїхали до іншого міста. Зараз ми мешкаємо у Полтаві, орендуємо житло, за яке треба сплачувати. Я зараз не працездатна, так як рука знаходиться на адаптаційному періоді. До війни я працювала економістом та була єдиним годувальником у родині. У склад моєї родини входить дитина, 14 років, у нього дуже важке захворювання, вроджений порок серця, та мати пенсійного віку, яка впродовж війни перенесла на ногах інсульт. Дуже потребуємо в коштах. Треба купувати ліки, мені треба пити дуже сильні вітаміни, щоб рука адаптувалася постепенно. У дитині діра у серці 1 сантиметр. Теж потрібні ліки, потрібна їжа, потрібно орендувати житло. Та дитині врешті-решт потрібно навчатися. Дуже буду вдячна допомозі.